Це учні 3-го класу Ужгородської початкової школи на уроці економії електрики. Уважно слухають, як треба вдома берегти енергію. Активно долучаються до розмови. А ви взагалі знаєте, звідки електроенергія береться? От що це таке? Звідки у нас тут світло світить лампі? Чи знаєте ви звідки? Ну, давайте. З палива, правильно. І коли ти кудись виходиш з дому, тобі треба виключити сюди у себе вдома світло. Молодець. І ще? Залишати на плиті газ. Так, і ще? Виключати воду, поки миєш зуби. Правильно, так. Виключати газ, коли щось готовиш, не як мій дідо. Виключати електроприлад. Правильно, а вдома, я думаю, у вас всіх є комп'ютер, може телефон, планшет. Є? Є, так, звичайно. І коли ви, як ви його заряджаєте? А як і тримаєте, коли повністю заряджений пристрій, ви ще тримаєте його в заряд? Ні. А що робите? Знімаємо. А що ви маєте? Планшет, комп'ютер, а лишаєте зарядку? А зарядку де залишаєте? В розетці? Ні. Правильно, то ви дуже вмієте гарно заощаджувати електроенергію. У ігровій формі закріплюють матеріал. Разом з героєм тематичної книжечки «Світлячком» діти вчаться економити за допомогою наліпок, обираючи правильні відповіді. Вважаю, що дуже важливо прививати дітям, щоб зберігали електроенергію, адже ми живемо з вами у умовах війни і добре розуміємо, як важливо, чи є світло, чи нема світла. І так саме такі уроки, виховні бесіди, за допомогою них ми зможемо привчати дітей до збереження електроенергії. Після таких уроків будуть навчати своїх батьків основам енергозбереження. 300 кВт в середньому в рік можна зекономити, лише вимкнувши з розетки усі електроприлади в оселі. Знаючи про це та інші поради, змалечку діти вчаться енергозаощадженню. Виходити з хати, вимкніть світло, ставимо воду на чай кипятити, не ставте повний чайник з водою, а стільки, скільки потрібно, не ставити холодильник біля сонячного освітлення, біля вікна, бо він так само буде холодити більше, буде тепло давати. Тобто такі речі дрібненькі, але діткам це подобається, ми вже в таких школах були в місті Ужгород багато і продовжуємо над цим працювати, тобто намагаємося дітям донести наші такі елементарні побутові речі. Освітній проєкт – ініціатива групи компаній «Толк», започаткований рік тому. На Закарпатті заходить школярам на ура. Наша мета основна – навчити дітей економити електроенергію, як зберегти довкілля, заощадити, тобто показати їх в такій гриливій і книжковій формі, що як це можливо вдома звернути увагу на такі елементарні дрібні речі, що як це можна і з батьками цікаво провести час, і батькам розповісти, тобто це в книжковій формі, їм донести із маленького віку, з дошкільного віку, що як можливо економити енергоресурси і зберегти довкілля. Спеціальна брошурка з порадами, як заощаджувати електроенергію, мандрує навчальними закладами різних куточків держави, аби маленькі українці та україночки змалечку вчилися енергоощадності.